Так, приготовились, камера, мотор. Вася. Можно лицо снять? Я без слов, можно просто. За першою партою в нас один Богдан сидить. Свою коряву руку тягне майже кожну мить. За другою дві подружки не розлей вода. Тільки через хлопців вони сруться іноді. А за третьою партою однокласниця класна. Усі люблять діваху за красиве глазки. За четвертою ж у нас з предыдущою контраст. Бо за бургер душу дьяволу продаст. Ну а ще хату родаків і діда. Антон дурачок. Ну а за п'ятою партою слухай, на усіх уроках я шпілю вигрухи. І тупо наплівать, що там каже класуха. Я весь в ігре, увесь в ігре. Лондон, the capital of the Great Britain, my father is dog. Ярость. Не, добрая, это ярость. Теперь больше флирта. Давайте сделаем, засмущаемся немножко. Наш расскажет он. Стоп, идеально. Кран, 2 часа стоит, стоит 1800 гривен, минута. А я, пользуясь случаем, хочу передать привет своей сестре Алисе. И Тёха передает. Бо ей в школе никто не говорит, что она моя сестра, прикинь. Верьте. Твоей сестре надо привет передавать? Не, Алёна. Так, значить, другий знімальний день планую на п'ятницю, щоб успіла отрасти щетина у всіх. Ти не кажи, що п'ятниця, яка 23-го числа буде. Ні, 23-го це поздно. А що там 23-го? Ти що, не знаєш, Костян, не гайні. 23-го листопада буде чорна п'ятниця. І там було такі ціни, просто я. Кстати, не доганеш мені гроші на чорну п'ятницю? Тьоха, ти мені ще за прошлий чистий четвер не віддав, какая добра. Як впадло починать мені новий блокнот. О, як же пережити ще один учебний год. Не балучу 12, мене мамка уб'єт. Мені інстаграмі лайк поставив свої бивші уродки. А главне, це лиш другий урок семи. Ну відпустіть пораньше блок. Очень класно виглядить серйозна твоя робота з членом на щеті. А ти не член. Это татуировка плохая, да? Бардак. Это мой банан большой. Камера йде, Стьоха, граємо. Не суди. Ні, граємо, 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 граємо. Коли побачимо різко сім на встрічі випускників нарешті. Стоп, есть. Тёха, играем. Больше эмоций. Ах, не получается. Вот, вот. Вы не знали, но у нашего главного актера, суперталанта, всего ничего не хватает на канале до 100 тысяч подписчиков. Как это так? И да, когда у меня будет на канале 100 тысяч, я сделаю какие-то крутые розыгрыши. На туре? Да. Грех не подписаться, конечно. Ссылочка будет где? В подсказочке. Зараз очень важно, мы декорируем парту. Всем раздали пожувачки, чтобы выживать и приклеить к парте. Такая сложная работа. Ребята, поехали, пожувачки. Живем хорошо, разжуем, чтобы она была со слюнкой. Такая со слюнкой, желательно с кровью. У кого там? Адаптос. Реклама. А можем на всю песню пародию снимем? Так, так, так. А ну, Рома, послухайте. Воздушный поцелуй станет самым горьким. Нічого собі твоя джебелька валить. Це не джебелька, це ProMade. Якість та сама, а ціна на порядок нижче. Кстати, ти замітив, скільки гаджетів ProMade появились в пародії на мокрі кроси? Якщо правильно порахував, то пиши кількість під останнім постом профілі ProMade в інстаграмі і вигравай цінні призи. Ссылка в описі. Значить, смотри, яка ситуація. Треба, щоб заїхала маршрутка сюди. А тут стоїть вазон, який висить 10 кілограмів в тисячі. І ми зараз 10 ром будемо пробувати взяти його і трохи перездвинути. Бо іначе не вийде зняти кадр. Ну, весело, прекрасно. Грижа, здравствуй. Подождіть, давайте один раз нормально так. Все. Никогда не думал, что в 25 стану отцом двух детей. Что вас интересует? Я танцевала, хотя я не умею танцевать. Я спала на заднице этого молодого человека. У него на редкость приятная задница для спанья. Один младенец, которого тут нет.
тут пустая коляска, потому что это кино. А второй 10 лет. Костенька, прекрасный клип, замечательная возможность. Не ставь больше съемки на 5 утра, я тебя умоляю. Чтоб отражала. Вода будет отражать свет, потому что темновато. И надо пополивать. Это главное по поливу, посеву и заливу. Я миллионер, и я добьюсь это дуже просто. Взял в аренду костюм и сделал прическу за сторис. А тачка? Мужика якогось. Но покажешь, что типа моя. Як за той п'ятою партою слухай, на усіх уроках він шпіли вигрухи, і тупо наплівав, що там каже класуха. Увесь в ігрі, увесь в ігрі. London the capital of the great Britain. My mother is a sister. І кожного тянув він, як будто магнітом. Той телефон забрав у полон. London's the capital of the Great Britain. My father is a dog, my mother is a sister. І кожного... Поїхали, поїхали, к Вебстеру в машину. Вебстер. Отдельную благодарность, огромную, мы хотим выразить администрации этого чудесного ресторана Геносвале и Хинкали, за то, что пошли нам уступки, дали нам свою локацию. Во-первых, там очень вкусная кухня, во-вторых, там очень классный персонал, который идет на уступки. Так что, Геносвале и Хинкали, спасибо вам большое. Что-то вроде наши все подготовали, все вроде понятно, что снимать, а что-то ничего не получается снимать. Кризис. Мы все заботимся о друг друге, приносим кушать друг другу. Вот смотрите, На самом деле я принесла это все себе, пойду жрать. А когда ты видели Тараса Шевченко в блондине? Вот это вот медленная приход к вам мысли, что вы не забыты, вас не забыли они, и вы не хотите эмоции показывать свои. Грусть, вот она, ваша учительница родная, соскучились за ней, наша дорогая. Вторая мама. И пускай капает время, знову повертаюсь в школу, где бы я не был, и буду сумувати за вами, за всеми, мій рідний клас, любимый клас. И пускай капает время, знову повертаюсь в школу, где бы я не был, и буду сумувати за вами, за всеми, мій рідний клас, любимый клас. Друзі, всі ви бачили, які милі фотки у нас увійшли в основний кліп з нашою класухою, з нашим класом. І ми вирішили запустити челендж в інстаграмі. Називається він «Чітка класуха». Умови дуже прості. Треба сфоткатися зі своєю класухою. В інстаграмі відмітити аккаунт «Чіткого паца», він тут написаний. Поставити хештег «Чітка класуха». І найкреативніші, найдобріші, найкласніші фотки попадуть в сторіс до «Чіткого паца» і отримують безплатний піар. Блін, зробіть приємно своєму класу, своїй класухі. Покажіть, як ви її любите. Подаруйте їй цвіти. Любіть її. Вона ж ваша друга мама. Лідія Ніколаївна, привіт, Наталя Васильівна. Я вас люблю. Чіткий паца! Короче, народ, хорошая новость для вас. Если вас училка забрала телефон, как у меня в клипе, или он там глючит, когда вы там играете в игры, вы можете спробовать выиграть новенький смартфон Xiaomi Mi 8 Pro в конкурсе від Алло. Для этого треба просто подписаться на канал Алло. Там найдешь все умови конкурсу. Так что просто жми сюда и испытай свою удачу. Або жди черную пятницу, как я. Да. А, кстати, долженешь мне? Ты меня так заебал. Для этого треба просто... Просто жми сюди і попитай свою удачу. Що попитати? Ти сказав, попитай свою удачу. Пока!